Погорів на наркоті. У Кропивницькому правоохоронці затримали наркодилера, який зберігав наркотики майже на 2 мільйони гривень. Під час обшуку ділка та його компаньйона поліцейські виявили 4,5 кілограми канабісу та пристрої для його вживання. Крім того, понад 40 грамів метадону та ще більш ніж кілограм сильнодіючої психотропної речовини. На період слідства підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вказаній особі вже повідомлено про підозру за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 307, це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. У разі доведення вини підозрюваному загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.